детальніше далі говоримо з народною депутаткою Соломією Бобровською. Соломія, вітаю, дякую за включення. Власне, перше питання буде, ми перейдемо далі до діяльності Верховної Ради в контексті заборони УПЦ МП, але можна спочатку вашу загальну оцінку, от станом на третій рік повномасштабної війни і на 11-й війни в Україні, ще 8 тисяч церков в Україні залишаються при УПЦ МП. На вашу думку, це проблеми громад, до яких дуже довго доходить, чи це проблема все-таки держави і політиків, які замало зробили, щоб у нас не було УПЦ МП, і чому її не має бути? Дивіться, я вважаю, що ці питання взаємопов'язані, тому що політика держави впливає на політику громад. Особливо вона впливає, де настрої такі патерналістські до сих пір залишаються, це Південь і Схід, де дуже довго політика держави працювала конкретно, дуже ієрархічно, вертикально з політикою громад і, більше того, навіть з політикою парламенту, звісно, що. Тому що це представництво було політичних партій, які на сьогодні є заборонені, які мають прямо відношення до держави-агресора, є колаборантами, зрадниками. І це стосується не тільки депутатів Верховної Ради, а й депутатів місцевих рад, які стали колаборантами. Ми можемо мати просто безкінечний список від Миколаївської окупованої частини області, закінчуючи Херсонщиною. Більше того, мова йде і про Сумщину, до прикладу, коли голови громад, це були відверті колишні комуністи 10 років тому, або є довговічними помічниками, довгорічними Андрія Деркача, ще одну людину, яка є таким вклиненням в українську політику від ФСБшних структур, російських інтересів, яка начебто переховувалась, в тому числі на Сумщині, в одному з монастирів на початку повномасштабного вторгнення. Хочу вам нагадати, що дуже зовсім недавно, рік чи півтора, в нього забрали його мандат. Тому ці речі взаємопов'язані. Той момент, коли громади є більш самостійними або мають спроможність мати свою політику, це стосується, до речі, навіть не всіх громад Західної України, там можливо бути, може бути активніша позиція. Зокрема, це, наприклад, стосується міських громад, наприклад, міста Хмельницького. Пам'ятаєте добре ту історію, коли мер Хмельницького, після того, коли було побито нашого воїна, хлопця, було рішення, коли громада ввечері зібралася, і на ранок було прийнято рішення переходу в ПЦУ, точніше, навіть на вечір. Коли, до речі, російський храм діяв, РПЦшний, зовсім поруч, наприклад, однієї з частин сил спеціальних операцій, це теж була Хмельницька, це буквально стоїть храм, а збоку величезна частина спецпризначення. Він був дуже довгий час РПЦ, далі було громади прийняти рішення і перейшли фактично в таку міжконфесійне, було рішення про міжконфесійність, і там тепер такий гарнізонний храм міста Хмельницького. Тому є громади, де активний є голова, активні є члени громади обрані, відповідно рішення є, прискорюються і швидшими. Те саме стосується, до речі, голів адміністрації, де департаменти культури підписують або не підписують, або шукають формальні зачіпки для того, щоб громада не змогла здійснити перехід, тому що саме вони роблять там бюрократичні певні речі, погодження, реєструють громаду, яка переходить вже в ПЦУ, УГКЦ, Римо-католицьку церкву, парафію там і так далі. Тому, ви знаєте, це все така, громада є дзеркалом громади, яка живе, парламент і держава є дзеркалом всього суспільства. На жаль, це провина багаторічної такої політики, де це всі речі толерувалися, і до сих пір, наприклад, це дуже наочний, наприклад, коли, наприклад, місто Володимир, де є древній храм, який налічує тисячорічну історію, де закінчилась оренда РПЦ, не звільняють священники, і громада, хоч і є активною, переходу ще не зробила, але тепер місцевий мажоритарник депутат Верховної Ради, ми разом з ним і громада активно виступали для того, щоб відбувся вихід РПЦ-шних священників з Володимирського храму, якому тисячу років. Інша історія, коли у нас, наприклад, є Корецький жіночий монастир, це Рівненщина, де в прямих документах установчих, юридичних, коли ви заходите на ЮКонтрол, ви бачите, хто є засновником. Засновником є синод, священний синод РПЦ, місто Москва. Частка приходу, доходу йде до Кирила, це все прямо пише, прописується на Москву.
І ось такі речі, вони є абсолютно неприйнятними, де в тому числі може грати роль як державна влада, і це стосується, в першу чергу, Міністерства культури, парламенту, так і, звичайно, і місцева громада, яка толерує і дозволяє всім цим монастирям, церквам далі бути, не відспівувати наших хлопців, здавати позиції, закликати до якогось сепаратизму. Ну, а зрештою, як це сталося з луганським чи вінницьким священником, вони присутні були, одного обміняли вінницького, а луганський був присутній при так званій зміні Конституції з доєднанням наших областей до території Російської Федерації. Якщо говорити про цей закон, про який зараз, власне, багато говорять, той, який, на жаль, наразі не був проголосований в другому читанні, що би він реально міг змінити? От на прикладі навіть якоїсь конкретної громади, наприклад, там, чи в Одесі, чи на Рівненщині в батьків теж є величезна громада, УПЦ МП, там величезний монастир, знаєте, вони такі, як... Ну, тобто вони тримають це містечко насправді. Тобто, що реально можна буде з ними зробити? Бо так з ними нічого не змогли зробити. Дякувати Богу, зайшло ПЦУ, побудувало храм, але громада розділилася містечка. Але що предметно можна буде зробити? Дивіться, насправді процедура доволі складна і довга. І коли ми говоримо про те, що ми хочемо заборонити церкву, не навіть так, релігійну організацію, це не стосується церкви чиєїсь як такої, чи віри, це дуже важливо розуміти, що це, про що ми говоримо, це стосується питання національної безпеки. Дуже часто опозиційний табір нас якраз дискредитує і звинувачує в тому, що ми забираємо в них релігію і віру. Так от, для того, щоб зробити щось, нашій українській стороні треба буде писати звернення про порушення в державну службу етнозадополітики і свободи совісті, для того, щоб свободи релігії, для того, щоб було зафіксоване порушення зі сторони релігійної організації. Вони, наприклад, згадують Кирила, або там далі продовжують розказувати історію з розхольниками, або що не відспівують наших хлопців, і так далі. Там ряд певних речей. Потім з цим можна йти до суду, і лише з прийняттям першої, другої інстанції. І апеляції в тому числі може бути припис або рішення суду про те, що має бути заборона дії такої не релігійної організації, а такого представництва релігійної організації, і тоді може бути якась застосована санкція. Насправді цей законопроект є доволі вихолощений, і він лише закладає для нас основу. І щоб ви розуміли масштаб усіх цих істерик, блокування опозиційного табору, що цього не буде, показує, наскільки сильно вони не хочуть і розуміють, що це історичний поворот, що навіть будь-який маленький крок, який є доволі складний для нас, як для громади української, який він не бажаний, як до нього категорично ставляться, і його навіть не прийняли. Хоча ми йдемо згідно всіх демократичних процедур, згідно всіх процедур інстанцій судів, відсуджування, апеляцій, Верховного суду і так далі. Але ця істерика нам буде складніше, насправді, мати рішення судів, ніж москалям далі продовжувати робити свою роботу і те, що вони роблять. Тому, власне, ми хоч і б'ємося за це, але ми розуміємо, що це хоча б перший маленький крок, нарешті, встановлення справедливості і не мати філії ФСБ в Україні в класичному її вигляді, так як я, наприклад, згадала в там, Корицького монастиря. І скільки б жінки тоді не говорили, ці монахині, що вони не мають відношення, все одно частка фінансового прибутку вона йде до Москви. Ще колись були звинувачення там в наявності зброї, літератури там чи якоїсь великої суми готівки, що це будуть не люди, які будуть колаборантами за умови потенційної окупації або бойових дій. Відповідно, це доволі складний закон, але ми б'ємось хоча б щоб зробити це перший крок. Якщо з нас змусять вихолосити до кінця, до 21 серпня, ще більше, я думаю, що тут точно почнуться багато незадоволення, бо не задача прийняти аби щось, аби прийняти. Задача, щоб прийняти якусь прийнятну процедуру, яка справді може бути дієва при імплементації. Але тим не менше, ви бачите, скільки крику навіть за таких умов. Наскільки я розумію, ви хочете голосувати за цей законопроект, але як ви сприймаєте критику релігіознавців, зокрема, мовляв, не можна голосувати все-таки в такому вигляді законопроект. Я процитую Олексій Панич, він викладач філософії української теологічної семінарії, і на РІСу в нього релігійна служба новин колонка вийшла, де він пише, що
серед його знайомих релігіознавців взагалі ніхто не підтримує. Вони навпаки вважають, що не можна голосувати через те, що цей законопроект нічого не змінить. Єдиним його дієвим результатом будуть скандали і нові приводи для звинувачення влади в бездіяльності. І, власне, що просто будуть всі судитися, і все зайде в суцільний поток судів, що, можливо, він вважає, що краще не голосувати в такому вигляді, а готувати якийсь новий законопроект, бо якщо проголосують зараз за такий, то нового вже не буде. Ви знаєте, якщо почитати статті Олексія Панича, то для вас було б, думаю, цікаво побачити доволі довгий і неоднозначний, в принципі, його філософію, його політику, його статтях. І вони завжди доволі йдуть цікаво на межі. І, як на мене, завжди такі компрометуючі, які викликають забагато запитань. Тому я б його не ставила, в принципі, як фігуру, на яку треба спиратися, яка фахово може дати коментар. Тим паче, він може бути доктором філософії, а не релігієзнавцем. І мені цікаво, чи ці люди, в принципі, читали цей законопроект в фінальному варіанті, про який ми говоримо. Тому що не його справа коментувати, скільки суди зайде держава. Справа держави – дати чітку процедуру для громадян і, в принципі, установити правила всередині країни для того, щоб подібні релігійні організації, які мають зв'язок з державою-агресором, не могли мати можливість працювати в Україні. Ви знаєте, я навожу таку військову аналогію. Це, наприклад, як дати можливість лишитися російському флоту в деокупованому нашому Криму. Тобто, якщо для всіх це нормально, якщо не розумієш, що це бомба сповільної дії, яка вже свого часу привела до окупації Криму, тоді мені питання здобуття ступеню і взагалі аналітики цього законопроекту. Відповідно, мені не хотілося б його коментувати, я б з задоволенням звернулася до релігієзнавців НАН чи Львівського університету Франка, які точно б розклали по поличках дещо по-інакшому ці позиції. Може, такий юридичний нюанс. З 8 тисяч церков лише 22, як казано, вказують прямо свою приналежність до Московського патріархату. Чи не стане це перешкодою, що всі завуалювали свою зараз приналежність, так звану? Що дійсно є проблема юридична в тому, що вони в статутах себе відмежовують повністю від Росії. Чи все-таки те, що вони не вказали свою приналежність, ніяк не завадить довести, що вони що вони підпорядковуються Росії? Не завадить, тому ми говоримо про заяви, які будуть писатися з першу чергу на Державну службу зернополітики, які мають розглядати про порушення ті чи інші під час богослужіння або які були виявлені. Ну і плюс ніхто не відміняв переходу, в принципі, громади якоїсь просвітницької діяльності. Я вважаю, що це був хоча б крок перший, який би давав би хоча б просто вперше легітимний алгоритм дії для реакції громадян, для українців на всю цю колабораціоністську діяльність в рясах, яка прикривається, на жаль, вірою і використовує дуже активно цю релігію. Повертаючись до депутатів, яка кількість зараз все ж таки категорично не підтримує? Чи ви можете назвати причини? Бо я розумію, що вони в кожного можуть бути різні. І також мене цікавить ваша думка щодо того, чи можна вважати, що це в Офісі Президента було ухвалене таке собі рішення. Знаєте, ми ставимо це на стоп наразі, бо є якісь різні сигнали, які нам кажуть, що ще не на часі. Хоча сам Зеленський ініціював, в принципі, щоб цей закон був. Дивіться, ми маємо точно більше 226 голосів, підписів ми маємо 226, голосів ми будемо мати більше, я на це сподіваюся, з того, що було внутрішньо-кулуарно обговорено з депутатами, які були не готові підписувати, але хочуть голосувати. Тому важко сказати, скільки є тих, хто є, хто утримається, вийде з залу, вийде в туалет, там ще якась з нами історія станеться, нехай це буде там сотня людей там, чи 100 з копійками, але треба розуміти, що з них є відсоток, це там третина чи половина, які мають дуже активну проактивну позицію РПЦшну, і вони всіма способами збивають голоси тих людей, хто хоче голосувати або хто підписував, різними важелями впливу, політичними, державними, там ще якимись іншими важелями. І я знаю, що на банку доповідають слуги, що немає голосів. Нам розказується зовсім інша історія, що там Банкова не готова, хоча президент заявляв про те, що повинні бути прийняті рішення і має бути реакція і заборона відверто таких от релігійних організацій, які пов'язані з державою-агресором.
Проте найбільше мене тривожить і турбує ця проактивна меншість РПЦ. Ви знаєте, що, наприклад, Артем Дмитрук – це депутат з Одещини, який був висвітлений в Діякон, якщо не помиляюся, у ПЦМП, РПЦ, буквально там декілька тижнів тому. Далі є такий пан Культенко, є Гетьманцев, який є головою комітету з питання з податкової і митної політики. Є той самий Давид Арахан, який є співголовою фракції «Слуга народу», який не має відношення до релігійних організацій. В принципі, я не думаю, що сповідує хоча б якусь віру, але тим не менше. Опозиція доволі жорстка і така з намаганням збити наші голоси. І вони працюють доволі активно. Хтось працює фінансовими важелями, хтось працює якимись іншими. Тому боротьба продовжується. Вони намагаються загорити це все, знаєте, робочими групами, куди, до речі, навіть не входять представники комітету з питань гуманітарних питань. І це було дико, тому що і Потураєв, і В'ятрович, і Княжицький, і Федина, і всі інші, хто там є в комітеті, які працювали там місяцями цей законопроект, півроку, якщо не більше. Напрацьовували, тепер цю групу знову робочу не входять. І дивно тоді, хто тоді фахівець, точно на Рахамія, хто має робити висновки з приводу компромісності або адекватності цього законопроекту в якомусь іншому вигляді. Тобто ви вважаєте, чи правильно зрозуміло, що частина депутатів, які не слуг народу, зокрема, які не хочуть підтримувати, мають фінансовий мотив сторонній, так? Бо ми знаємо. Так, ну, просто для кого це не ідейна річ, не ідейне питання, а питання фінансове, тобто це може вирішитися і таким шляхом. Просто хтось може бути, власне, рука, гаманець Новинського з боку, тобто він, це може через нього? Тобто Новинський проводить переговори далі з депутатом. Так, але відчули таку версію. Я на Радіо Свобода вчора чула в ефірі версію, яку не озвучили публічно депутати, ніби оф-рекордс, що нібито тривають якісь переговори на рівні керівництва країни з керівництвом УПЦМП. Мовляв, їм пропонують альтернативний вихід ситуації, ми вас не будемо забороняти, але ви маєте зайнятися самоочищенням, тобто всіх там батюшок, які оскандалилися в своїх проросійських поглядах, позбавити їх права бути в їхній церкві і перейти від Москви під юрисдикцію Константинополя. Чи ви чули, власне, що ніби такі переговори йдуть, що їм пропонують інші варіанти, як вийти з цієї ситуації? Я чула про можливість переходу чи пропозицію переходу під юрисдикцію Константинополя, але вважаю, що будь-які переговори з РПЦ в Україні, вони дорівнюють переговорами з Російською Федерацією, тому що довіри до церкви, яка роками чекала, напевно, такої окупації, і це насправді не пафосні слова. Це може бути пафосні слова, не знаю, умовно на Львівщині, чи десь там на Галичині. Але повірте, ситуація дуже складна і страшна, коли ми говоримо про північ, схід країни, Волинську частину, Волинь, Рівненщину. І коли це відверто люди, які, до прикладу, чітко проговорюють про те, що їм або байдуже, але вони мають, яка там релігія буде, хоча вони самі протестанти, але в них є можливість зачіпка, там, наприклад, з Медведчуком чи з кимось іншим. Тому я би не вірила в такі речі. Є одна загальна процедура, треба по ній йти, має бути закон, має бути правові законодавчі рамки, маємо мати алгоритм і згорем пополам помаленьку рухатися, але почати рухатися. Відповідно, всі ці замилювання міжвідомчі, міжгалактичні, міжконфесійні, міждипломатичні, міжфракційні, там ці групи, координаційні групи для координації роботи, для співкоординації рішень. Я вважаю, що це просто заговорювання певних речей, якби хотіла церква почиститися сама, якщо вона не усвідомлює, яку вона шкоду приносить державі. Я не знаю, скільки разів вже принести треба компроміс. Ці священники, їхні колеги, які виїхали до Москви, які були присутні, ще раз нагадую, при зміні Конституції Російської Федерації, які мають відношення до викрадення українських дітей для російських священників і усиновлення в російські сім'ї, в тому числі російських православних так званих сімей, які мають активну позицію в своєму РПЦ, мені видається, що тут просто нема про що говорити більше. Ну і як ви оцінюєте все-таки шанс, щоб в серпні, це здається десь там на 20 числа серпня, так? Тобто, що все-таки вдасться дотиснути, я не знаю, що не перекуплять тих, хто вже поставив підписи, можливо?
Тобто які шанси, на вашу думку? Нема очікування. 21 числа ми починаємо з блокування трибуни. Ніхто гратися вже більше не буде, всі ці обіцянки. Тому або це рішення провалюється, і парламент 9-го скликання собі ставить таку чорний хрест, як на мене, я вважаю, тому що це неспроможність робити елементарні базові речі, які стосуються безпеки і оборони. Так само і голосувати за бюджет держави під час Великої війни. І не зробити такі речі, ну, просто принципові, коли тебе підтримують і Служба безпеки в тому числі. Це, напевно, унікальний випадок за 33 роки незалежності, коли Служба безпеки каже, прийміть цей закон, тому що він нас потрібен для швидшої ефективної діяльності. Я думаю, що можна розходитися, і я не знаю, що з цими людьми просто далі робити спільно, про які спільні інтереси, чи про який захист і оборону можемо говорити. А можна ще питання, все-таки повернутися трошки до логаритму, щоб, власне, почути, ну, щоб критики цього законопроекту теж почули цей аргумент. І от для людей, які не дуже глибоко, які не читали, може, закон, але все-таки от найбільш для Західу України культова Почаївська лавра, от як цей закон допоможе, допоможе відібрати лавру від рук у ПЦМП, тим паче, що там є дуже юридична складна колізія, бо в них договір оренди, наскільки мені пояснювали колись в Тернополі, є така біда, що вони орендують лише стіни, приміщення, і все майно вони можуть просто при розірванні договору з собою забрати. От яка може бути юридична процедура, і як цей закон буде діяти на Почаївській лаврі? Дивіться, я думаю, що цей закон – це вторинна і, до речі, історія. По Почаївській лаврі, яка орендована була за там мінімальну вартість, якщо не помиляюся, Тернопільської обласної ради, тому що це з ними закладалась договір на певну кількість років. Я не знаю, чому Тернопільська обласна рада разом з чи влада, і Тернопільська ОВА, і Мінкульт не знайшли спільних можливостей нарешті закінчити цю історію. Тому що далі пішла історія, коли УГКЦ з ПЦУ між собою виясняє, хто повинен зайти туди служити. Але рішення мали би бути прийняті, до речі, на основі якраз власності. І те, що вони винесуть з собою там кадило чи світло, хай вони вносяться вперед ногами як завгодно. Стіни, фрески, все, що там намальовано, і земля, вона не в їхній власності. Тому мені видається, що якраз не цей закон, а закон про майновий і земельний, і культурна спадщина повинна поставити на цьому крапку. Це перше. Друге, з приводу закону, це якраз був би момент про те, до речі, як часто... Я там не була вже, напевно, 25, але чи 30, напевно, не знаю, в тій лаврі, але в них дуже часто є питання про те, розкольники, не розкольники, ми сповідаємо, не сповідаємо таких людей. Якісь такі моменти, які виключно лежать в канонах РПЦ, і такий цей дух часу, за кого вони моляться, це теж важливо. Чи вони звертаються до Кирила, чи вони відспівують наших бійців і так далі. Ці всі речі потім пишуться в заяву скаргу на Державну службу етнополітики, яка має зреагувати на ті чи інші порушення, які були поставлені. Потім це може бути використане в першій інстанції суду. А далі це може бути апеляція, далі буде друга інстанція, Верховний суд. Тобто це такі щаблі. Але в першу чергу мені б хотілося, щоб Тернопільська обласна рада сама публічно пояснила разом з Мінкультом, чому це неможливо розірвати договір оренди з тими, хто сьогодні використовує за мінімальну вартість пам'ятку національного значення. Розумію, що для Почаївської лаври тут все-таки не цей закон так помічний, але все-таки, якщо брати... Два закони, але ефективніше, мені видається, що це було питання оренди. Добре, а якщо брати будь-яку іншу парафію, оскільки, як ви бачите, в терміні це на роки затягнеться позбавлення їх прав, якщо ми беремо там стандартну парафію, умовно кажучи, вашої рідної Рівненської області, де от щоб пройти всі інстанції судові, щоб ця громада, ця парафія, ця церква перейшла в ПЦУ, скільки це може зайняти часу? Я не важко мені сказати. Не хочу навіть коментувати, це може бути питання місяців часу, якщо це буде політична воля на це, може бути, звичайно, тягнутися роками. Коли ми говоримо, друзі, про Корецький жіночий монастир, який вже намозоли очі. Важко коментувати не буду, тому що питання судів, до речі, де судова гілка влади, особливо своїх суддів, дуже часто є парафіянами РПЦ. Тому це ще одна історія, яка може бути цікава для дослідження.
Обласна рада, зокрема, і ну, низка обласних рад по Україні взагалі забороняла рік тому діяльність УПЦ МП на своїй території. Як ви оцінюєте, ну, що це було за рішення, яке воно мало юридичну силу? Ну, багато де нібито вона заборонена, вона собі далі діє. І продовження питання, власне, про Волинь взагалі. От, чим ви пов'язуєте цю прив'язку таку людей дуже сильно, потужно, тому що більше 400 церков тільки в Рівненській області, так само в Волині, ще плюс 400. І люди, ну, це таких не можна звинувачувати при російських поглядах. Там люди чітко просто, вони не бачать зв'язку між церквою і політикою, і дайте нам спокій. Ви знаєте, я хочу сказати, що насправді є священнослужителі, які в РПЦ є просто адекватними людьми, українцями. І так сталося, що в 90-х роках вони були в тих парафіях. Частина з них, хто змогла, вони прийшли в ПЦУ, перевели громади. Хто залишається в силу певних обставин, в тому числі різних важелів впливу на їхнє особисте життя в лоні РПЦ. Але мені здається, що ця ракова пухлина, вона зайшла занадто далеко, занадто глибоко. І це насправді, на відміну від, мабуть, інших конфесій, та їхня робота була доволі проактивною, маю на увазі православна, парафіяльна, з парафіянами. Вона залучала громаду і зробила, власне, з парафіянами громаду церковну, яка себе відчуває там єдиною, і от хочемо бути священником, бо він хороший, він класний і так далі. Знаю випадки, коли ці священники переходили. Але ну, ця тяглість історична, коли з КГБ, ФСБ вийшла церква, і це один з підрозділів, я не знаю, Федеральної служби безпеки. Важко людям це пояснити, які живуть дуже далеко від і різних політичних реалій, які показують буквально, де вона тягнеться, як вона береться, що насправді це не про віру, ту, яку де простий нормальний священник може пояснювати десь на Полісі, і він там, і він не прихильник там війни руського міра чи Путіна. Але знову ж таки, мені видається, що свідомість повинна грати ключову роль в рішенні. Тут власне, без коментарів. Це очевидні речі. Як ви бачите, чи буде ця проблема з громадою, коли почнуться ці всі суди, що просто цю людей використають, ну, почнуться ці масові збурення, тому що я пам'ятаю свого досвіду, колись на Волині, ну, нас готові як журналістів були ще до створення ПЦУ. Нас готові були просто бити, бо ви з Києва, ага, бо ви будете забирати церкву, і священник налаштовував людей проти нас, просто хоча ми хотіли зробити репортаж. Які можуть мати наслідки, якщо люди реально будуть збурені, село збереться і все, і може бути біда. По-перше, ці церкви, священнослужителі, вони доволі агресивні, вони вчать цієї агресії, на жаль. Я говорю не про тих адекватних, там, якихось людськими підходами, а для тих, хто ну, от, привчає до такого радикального православ'я. До речі, ваше питання, чи мали юридичну силу рішення обласна рада про заборону? Ні, вони не мали юридичного рішення, це були політичні рішення. Тому що є інструмент переходу громади з одної церкви в іншу. Цей інструмент він єдиний є зараз законний, і рішення обласної ради не може заборонити, це незаконно держави, роботу тої чи іншої організації. Це по-перше. Друге, наслідки для громади чи там для людей. Дивіться, можливі конфлікти, але мені здається, що вони більш можливі навіть сьогодні при переході з громади в громаду, з російської православної церкви в ГКЦ чи в ПЦУ. Коли ти вирішуєш справою судом, я не вважаю, що вона може бути загрожувати якомусь там роз'ятренню чи спалаху, чи будь-чому іншому. Тут я не бачу загроз і проблем в цьому. Угу. І останнє, що юридичний момент. Тобто, от, наприклад, Почаївська лавра каже, що достатньо, якби Тернопільська обласна влада. Та, а от дивіться, в Сумах, наприклад, міська рада позбавила права користування земельними ділянками храми УПЦ МП. Так само було це в Броварах. Ну, я так розумію, воно не допомогло, але я не стежила, може воно допомогло. Тобто, такі рішення про позбавлення прав користування землею, вони дієві? Вони дієві, і більше того, але тут повинна включатися тоді виконавча служба, чи знову ж таки міська рада, яка прийняла рішення. От ми зараз побачимо, якщо буде Володимирі на Волині, то щоб ці люди виконували рішення або подавати в суд, і тоді це судове рішення про їхнє зобов'язання звільнення. Так само, як це було в свого часу в Києво-Печерській лаврі. Тобто це ж не з неба були прийняті рішення. Закінчилась договір оренди, будь ласка, встали до побачення.
там, де є свідомий голова адміністрації, чи районна, чи обласної, є політична воля, насправді, в тому числі, запрошується правоохоронний блок, який це питання вирішує трошки швидшому форматі. Тобто на місцях є рішення, не чекаючи закону, не чекаючи судів, міські влади якщо можуть... Якщо у вас закінчилось договір оренди, то на яких підставах ви знаходитесь? Тоді це означає, що ви самовільно захопили майно і землю. Тоді власне, до вас приходять правоохоронні органи і кажуть, дякуємо до побачення, ви тут на правових підставах і основі. Зрозуміло, так, подали вам рецепт для міських органів влади. Дякую вам дуже за орієнтири в тематиці і чого чекати від можливого закону, поки законопроекту про заборону УПЦМП. Отже, ми